Опалювальний сезон розпочато, проте тепло до сель дніпрян надійде тільки протягом 10-14 днів. Такий період потрібний фахівцям для налагоджувальних пускових робіт, зазначає директор комунального підприємства «Теплоенерго» Андрій Клименко. За його словами, перші котельні вже запущені та насамперед забезпечуватимуть теплом медичні установи та навчальні заклади. Зокрема, одна з них вже розпочала роботу у центральному районі міста та, окрім житлових будинків, обігріватиме лікарню, школи, дитсадки і адмінустанови. Інші котельні комунальники продовжать запускати поступово. КП «Теплоенерго» працівники працюють у посиленому режимі. Котельні будуть запускатися і в суботу, і в неділю. Тобто, ну, по технічним можливостям максимально ми йдемо в роботі, в режимі налагодженому. І 10-14 днів, я сподіваюся, що буде все добре. Багато було проведено роботи, у нас є всі спеціалісти, всі фахівці, аварійні служби готові, всі повинно бути все добре.